Редакція телеканалу «М-Студіо» надсилала інформаційний запит на адресу Генеральної прокуратури України щодо справи прокурора Луп'яка, якого, нагадаємо, всередині вересня патрульні затримали у неадекватному стані. Відповідь надійшла від прокуратури області. Зазначається, що органи прокуратури проводять досудове розслідування за порушення правил дорожнього руху та заподіяння тілесних ушкоджень поліцейським прокурором Мукачівської місцевої прокуратури Ярославом Луп'яком. Обставини події 10 вересня, про яку ми вже неодноразово розповідали правоохоронці, з'ясовують, проводять експертизу та слідчі дії. Після службової перевірки прокуратурою Ярослава Луп'яка звільнили із займаної посади у дисциплінарному порядку.